Я хочу звернутися до президента з такими простими і, мабуть, зрозумілими для кожного словами. Не треба вірити генералам. Генералів всіх, хто став генералом за останні 20 років, треба відправити у відставку. Мені здається, що прийшов час дати шанс молодим. У нас достатньо патріотично налаштованих полковників, які готові замістити генералів. Треба відмінити всі генеральські звання. Вони не потрібні, вони недоречні. Шановний пане президент, я, Лендич Володимир Миколайович, професійний військовий, дивлячись на незграбні дії українських військових, мені дуже соромно за них. І виникає питання, де вони навчались, хто їх навчав, як вони планують всі ці операції і хто надає накази нашим військовим. Якщо ви, Петр Олексійович, хочете зберегти цілісність нашої країни і не потеряти територію Донецької та Луганської області, а також не жертвувати людьми, які сьогодні захищають нашу цілісність, суверенітет і унітарність нашої країни, вам необхідно більш рішительно діяти. Многі знайомі і друзі наші знаходяться там. Іменно від них ми знаємо, що одне вольове рішення нашого командування воєнного, і ця операція буде завершена в течение нескольких днів. На сьогоднішній день ці воєнні дії розв'язуються спеціально нашими високопоставленими воєнними. Мы очень надеемся, что те события, которые произошли в эти выходные, и мы потеряли 49 жизней, наконец-то заставят вас задуматься о том, что те военные, кадровые военные, которые занимают высокие положения сегодня в Министерстве обороны, 23 года уничтожали нашу армию, и они не в состоянии провести те действия, которые необходимы для сохранения мира в нашей стране. Товарищ президент, обращаюсь к вам от лица военнослужащих 20-го, 39-го, 40-го батальона ТРО. Хочу сказать о том, что бронежилеты, обещанные войскам, так и не доставлены. Мы все время говорим о каких-то тендерах, о каких-то законах, связанных с тендерными закупками. Я думаю, что это все можно было бы решить в один день. Мы не хотим, чтобы матери и жены наши плакали от того, что у солдат нет бронежилетов и касок. Мы хотим, чтобы наша армия была оснащена согласно сегодняшнего времени. Сейчас у нас в городе очень много переселенцев, так их называете вы. Но мы их называем беженцами, потому что они бегут от войны, от горя, от ужаса. И мне очень бы хотелось, чтобы мы уже наконец-то начали называть вещи своими именами. На нашей украинской земле идет война, настоящая война. Против зла, против насилия, против тех, кто пришел на нашу землю со своими требованиями, со злом, с кровью и с насилием. И мы очень просим вас, нужно наконец-то принимать решительные меры. Зараз на сході України відбуваються трагічні речі, в яких гинуть українські вояки. Нам пора зрозуміти, що там відбувається війна. Нам потрібно ввести там військовий стан для того, щоб зупинити зовнішню агресію зі сторони Російської Федерації. Також ми повинні зрозуміти про те, що нам пора закривати кордон, з якого йдуть на наші терени сепаратисти та військові злочинці, які нищують цінами наших вояків. То що я хочу від президента, так? Я хочу, щоб Петро Порошенко ніколи не забував про те, що український народ почав по-інакшому думати. Він не буде терпіти свавілля влади і йти на поводу в дрібних чиновників. Якщо треба, ми зберемо і третій, і четвертий, і п'ятий Майдан. І будемо очищувати до того часу, поки в країні не буде все добре. Я розумію так, що зараз у вас карт-бланш. Карт-бланш, я думаю, що буде у вас не на очень довгий період времени. Пане президент, у вас дуже велика довіра. Не втратьте цю довіру солдата. Тому що солдат буде перемагати, не генерали. Солдат буде помирати, не генерали. Солдата треба любити. А до всіх силовиків я хочу звернутися, хто несе відповідальність. Подайте відставку або застреліться.